Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітання усім слухачам у ефірі Українського радіо Буковина, передача «Точка дотику». У радійній студії для вас працює Надія Руснак. Ви чуєте нас на хвилях 91,8 FM у Чернівцях, на частоті 106,6 FM у Новодністровську та у Путилі на хвилі 107 FM. Також ми є в мережі дротового радіо. Наш ефір транслює телеканал UA Буковина. Також трансляцію ви можете переглянути на наших офіційних сторінках за посиланням в мережі Facebook. Тема сьогоднішнього нашого ефіру крутитиметься довкола інформації, довкола правдивості інформації, довкола ступеню довіри до інформації. Зокрема, ми говоритимемо про інформацію на Вікіпедії. І про це ми говоритимемо сьогодні з нашим гостем. У нас в гостях Антон Процюк, адміністратор Української Вікіпедії. Вітаю вас, Антоне, в студії. Доброго дня. І, напевно, розпочнемо так. В мене є улюблений анекдот. Розпочнемо з мого улюбленого анекдоту, який полягає в тому, що коли творці Вікіпедії дізнаються, зберуть всю інформацію про людство, то вони полетять на свою рідну планету. От, і ну, тут можна сміятися, а можна не сміятися, можна трошки задуматися. Я пропоную вам трошки задуматися над тим, от особисто для вас, що ви збираєте, ну, особисто для вас робота адміністратором Вікіпедії, в чому вона полягає, яку інформацію ви збираєте, і чи хочете ви полетіти на рідну планету в результаті, чи, ну, в чому основний сенс того, що ви працюєте? Так. Ну, так, дякую. Ну, якщо задуматися, чи є засновники Вікіпедії рептилоїдами, і чи планують вони повернутися на планету Нібіру, то це, звичайно, цікаве запитання. Мабуть, предмет окремої розмови. А щодо того, чим взагалі займаються адміністратори Вікіпедії, то це, скоріше, не прагнення зібрати усі знання і взагалі дійти до тієї точки, коли можна буде зібрати усі знання, просто тому що, мабуть, це неможливо, і Вікіпедія завжди буде продовжувати розвиватися. Наша мета, взагалі мета Вікіспільноти загалом, це продовжувати розвиватися, продовжувати збільшувати кількість та покращувати якість контенту українською мовою. А роль адміністраторів Вікіпедії – це, скоріше, така технічна підтримка, скоріше, така, скоріше, стеження за тим, щоб в Вікіпедії все було в порядку, і підтримування нормального стану, скажімо так. Є дуже багато, ну, така думка є, котра полягає в тому, що те, що написано в Вікіпедії, це правда, 100% правда, і можна навіть, ну, посилатися на Вікіпедію і вже довіряти 100% цьому джерелу інформації. Наскільки це істина для україномовної Вікіпедії, ну, і для Вікіпедії загалом? Загалом нічому і нікому не можна довіряти на 100%, і, звичайно, Вікіпедія не є винятком. Сьогодні я недавно я проводив лекцію в Українському народному домі в Чернівцях, і, власне, говорили значною мірою і про те, що можна довіряти Вікіпедії. І моя позиція полягає в тому, що, звичайно, Вікіпедії не можна довіряти на 100% і не можна брати на віру кожне слово, яке написано в Вікіпедії, просто тому що, ну, по-перше, взагалі потрібно критично ставитися до джерел, а по-друге, Вікіпедія все-таки є вільною онлайн-енциклопедією, яка наповнюється волонтерами з усього світу, і вона є менш авторитетною, ніж, скажімо, наукові джерела, наукові статті, наукові книги. Але, в принципі, Вікіпедії загалом можна довіряти, загалом Вікіпедію можна використовувати як джерело для якогось початкового ознайомлення з предметом, просто тому що загалом, завдяки ось наявності цієї доволі великої спільноти волонтерів, адміністраторів, патрульних, редакторів та редакторок, Вікіпедія загалом є доволі точною та доволі достовірною. От що стосовно цієї спільноти якраз адміністраторів, редакторів, чим вони займаються, в чому полягає їх робота і наскільки вона ефективна? А взагалі, оскільки Вікіпедію може редагувати будь-хто, і відповідно будь-хто може долучатися до такого технічного управління Вікіпедією, до технічної підтримки Вікіпедії, і, власне, у Вікіпедії є кілька категорій технічних користувачів, з них дві найбільші – це патрульні та адміністратори. Патрульні мають право позначати статтю як таку, яка є перевіреною, відповідно, яка позначати статтю як таку, що відповідає всім правилам Вікіпедії. А в адміністраторів є трошечки більш розширені технічні права, вони можуть, скажімо, вилучати статті, які не відповідають правилам, банити користувачів, які порушують правила і так далі. І, відповідно, їхньою роллю, їхньою метою є ось це
ця технічна підтримка Вікіпедії, боротьба з вандалізмом, боротьба з якимись деструктивними змінами і так далі. От, і за яким принципом адміністратори обирають статті, які вони перевіряють? Адміністратори і патрульні в тому числі, і редактори також. Чи це якийсь часовий принцип, чи в першу чергу звертається увага на якісь конкретні тематичні блоки? Який принцип якраз відбору? А взагалі в ідеалі повинні перевірятися усі статті, і є спеціальні технічні сторінки, де зібрані усі нові статті і усі нові зміни в наявних статтях, і власне патрульні адміністратори можуть заходити на ці сторінки і перевіряти ось усі ці нові статті, нові зміни. Ну і також, звичайно, кожна людина, кожен волонтер, патрульний чи адміністратор більше уваги приділяє тій тематиці, якою він чи вона цікавиться, і відповідно більше перевіряє статті на ці теми. І тут також важливо розуміти, що в Вікіпедії немає, скажімо так, премодерації, тобто вміст, який додається в Вікіпедію, перевіряється уже після того, як він з'являється в Вікіпедії. І загалом зазвичай це відбувається доволі швидко. Зазвичай, якщо ми, наприклад, говоримо про українську Вікіпедію, то нових статей створюється доволі багато, але не настільки багато, щоб за ними не можна було стежити, але немає якихось конкретних часових рамок, протягом яких треба це перевірити, просто тому що ми повертаємося до того, що адміністратори патрульні в Вікіпедії є волонтерами, і відповідно вони не сидять там, умовно кажучи, в офісі 24/7. От що стосовно оцих статей, які потребують перевірки, я розумію, що всі статті потребують перевірки, а ці статті, в яких знаходять якісь недоліки, які це недоліки зазвичай? Які найбільші недоліки української Вікіпедії статей? Недоліки – це невідповідність таким найбільш основним правилам. Я би виділив, мабуть, кілька. По-перше, найбільшим гріхом для української Вікіпедії є порушення авторських прав. Відповідно, якщо стаття не є оригінальною, якщо текст взятий без змін з джерела, яке не перебуває під вільною ліцензією, то відповідно цей текст відразу має прибиратися з Вікіпедії. Трошки меншими гріхами, але також, умовно кажучи, гріхами є відсутність авторитетних джерел. Тобто у Вікіпедії вся інформація повинна бути підтверджена посиланнями на незалежні авторитетні зовнішні джерела, і відповідно, якщо цих джерел немає, це є певним таким порушенням правил. А також можна сюди вже занести якісь дрібніші речі, тобто, скажімо, стильові невідповідності, оскільки Вікіпедія є енциклопедією, то очікується, що статті будуть написані в енциклопедичному стилі, і відповідно не будуть там містити якихось власних суджень, редакторів не будуть містити якихось оцінок і так далі. І ще, мабуть, я би заніс сюди значимість, оскільки Вікіпедія все-таки є енциклопедією, і у Вікіпедію не можна написати про будь-що чи про будь-кого. Для того, щоб написати про людину, чи якийсь предмет, чи явище, чи компанію у Вікіпедії, потрібно, щоб на цю тему були незалежні авторитетні джерела, які її всебічно розглядають. І якщо, відповідно, цих авторитетних джерел немає, якщо там я напишу статтю про себе, наприклад, то ця стаття не буде відповідати критеріям значимості, відповідно, її можна, а якщо це очевидний випадок, то вилучити, а якщо це якісь неочевидні випадки, то можна поставити на обговорення спільноти щодо вилучення чи залишення цієї статті. А тут якраз цікавий момент про те, от як потрапити в Вікіпедію. Наприклад, ви або я захочу потрапити, або хтось із наших слухачів захоче потрапити в Вікіпедію, написати статтю про самого себе. Але, допустимо, ця людина задумається і захоче зробити так, аби ця стаття дійсно була значимою. Щоб це було доречним, щоб не просто я написав про себе там свою автобіографію. Як потрапити в Вікіпедію, як зробити цю значимість, на що потрібно звернути увагу? Тут для початку потрібно зробити себе самого або себе саму значимою людиною для Вікіпедії. І там потрібно мати певний рівень, умовно кажучи, відомості для того, щоб потрапити в Вікіпедію. Знову ж таки, тут ми повертаємося до того, що потрібно, щоб про мене чи про вас писали якісь незалежні від нас авторитетні надійні джерела. Якщо ці джерела є, то можна, в принципі, створити статтю. Взагалі в Вікіпедії
не дуже бажано створювати статтю про себе, бо це певний такий конфлікт інтересів. Складніше про себе писати нейтрально. Ну, тобто я можу писати статтю про вас, ви можете написати статтю про мене, і так ми можемо, в принципі, створити статті, так? Гарна схема, після ефіру так і зробимо. Супер. Жартую, звичайно. Ну, та-та-та. Так, я думаю, що тут зі значимістю все ж таки це таке більше зрозуміле запитання. А от що стосовно статей, в яких, ну, я часто, особисто я часто зустрічала статті в Вікіпедії, ну, зокрема, там нещодавно я шукала, гуглила про пташине молоко, про десерт, і знайшла в українській Вікіпедії статтю, яка є повною калькою з російської Вікіпедії, причому навіть там, ну, я би не зрозуміла, що це калька, якби там не було посилань, що от не було таких фраз на кшталт, там, в нашій державі виробляється там стільки-то цих десертів, зокрема, там, у Владивостоці там стільки-то. Я розумію, ну, наша держава, звісно, велика і амбітна, але Владивосток ми ще не охоплюємо. Я розумію, що це тепер, ну, до мене доходить, що це калька з російської Вікіпедії. Я розумію, що це порушення. Наскільки воно часто трапляється? Кальки з української Вікіпедії, з російської Вікіпедії, з англійської Вікіпедії, можливо, ще з якоїсь Вікіпедії, і чи це перевіряється теж? Ну, ось, власне, сам по собі переклад з іншого мовного розділу не є порушенням, і деколи, власне, навіть заохочується, якщо оригінальні статті якісні. Але тут просто потрібно, звичайно, перекладати критично, і потрібно критично ставитись до ось таких от речей, як ви, ваш хороший приклад про пташине молоко. Звичайно, при перекладі потрібно змінювати цю інформацію відповідно до релевантності. Хоча взагалі, от прямо в ідеалі, в Вікіпедії взагалі немає, в жодному мовному розділі немає бути посилання до якоїсь нашої держави, тому що Вікіпедія поділяється за мовною ознакою, а не за державною національною ознакою. Тобто, загалом, це ось те, про що ви говорите, цей приклад цієї конкретної статті, це не є якимось критичним порушенням, але, звичайно, це потрібно, варто виправляти. От це якраз національне ідеологічне питання, національна ідеологічна складова. Ну, так, ми розуміємо, що це оціночне судження, так? Ну, оціночні якісь судження, які не мають бути за стилістичною, за жанровою ознаковою в енциклопедичній статті, але вони все ж таки, тим не менш, є. Наскільки вони часто трапляються? І наскільки, як з ними, наскільки ефективна з ними боротьба? Ось, власне, а це одна взагалі з моїх улюблених тем, в кожному мовному розділі є свої певні системні відхилення, попри те, що Вікіпедія прагне до абсолютної нейтральності, і мовні і розділи поділяються за мовами, а не за державами. Звичайно, що на вміст кожного мовного розділу впливає те, ті певні етнічні та інші характеристики більшості редакторів цього мовного розділу. Тобто, очевидно, хоча українську Вікіпедію можна редагувати з будь-якої точки світу, але здебільшого її редагують саме люди з України, можливо, більша пропорція із Західної України, ніж зі Східної України. І це, звичайно, певною мірою впливає на вміст Вікіпедії. Це стосується як української, так і будь-якого іншого мовного розділу. З цим, звичайно, потрібно боротися, але, звичайно, складно і, мабуть, неможливо досягти досконалості, тому що Вікіпедія все-таки створюється не рептилоїдами, а людьми. Чи є статті, які обмежені для редагування? Так, дуже невеличкий відсоток, мабуть, менше 1% найбільш популярних або найбільш дискусійних статей, де висока ймовірність внесення якихось деструктивних, некоректних, явно некоректних змін можуть бути захищені від редагування незареєстрованими користувачами, але, в принципі, їх може редагувати майже будь-який зареєстрований користувач чи користувачка, і вже ще значно менший відсоток статей, які вже можуть захищатися від редагування загалом усіма, окрім адміністраторів, але це якісь окремі одиничні винятки, коли статті вже дуже дискусійні, і це, знову ж таки, тимчасово. Ну, я думаю, що питання, з якого варто було би починати, але ми до нього дійшли вже буквально там в останній третині передачі, це питання про те, яким чином стати дописувачем Вікіпедії, яким чином створити статтю на Вікіпедії. Але, будь ласка, я вас дуже попрошу, Антона, якось детально розписати цю процедуру для того, аби, в принципі, кожен слухач міг це зробити. Так, тобто, можливо, я вже десь про це говорив, але ще раз наголошу на цьому увагу, що дописувати Вікіпедію може будь-хто. І, відповідно, будь-хто може в будь-який момент долучитися до написання статті в Вікіпедії, і немає ніякого бар'єру для входу. Реєстрація займає там буквально 2 хвилини,
не потрібно показувати ніяких документів чи нічого в цьому роді. А щодо того, як детальніше виглядає механізм створення статті, то коли ви зареєструєтесь у Вікіпедії, ви можете побачити на панелі зліва посилання на довідку. Здається, це так і називається. Я можу помилятися дослівно, але здається, це так і називається довідка. І ви можете перейти за цим посиланням і ознайомитися із правилами Вікіпедії. І, зокрема, на цій сторінці є посилання на такий автоматичний майстер зі створення статей. Тобто, технічно у вас є право створити статтю відразу, а навіть, в принципі, для цього і не обов'язково реєструватися, тоді буде показуватися ваша IP-адреса. Але, звичайно, бажано приділити годинку-другу на ознайомлення із тим, як працює Вікіпедія, і на ознайомлення із базовими правилами Вікіпедії. Ми можемо, і власне, ви можете це зробити або самостійно, або можете відвідати якийсь із тренінгів, присвячений редагуванню Вікіпедії, який деколи проводить громадська організація Вікімедія Україна, в якій я, власне, працюю, або якісь інші організації чи приватні особи. І, власне, ось, як приклад, той же тренінг, який я проводив в Чернівцях кілька днів тому. І, власне, можна стежити за новинами і перейти на такий тренінг, де вже більш досвідчені користувачі чи користувачки Вікіпедії допоможуть розібратися. От ми поговорили щодо про створення статей. Ну, от, наприклад, уявімо, там, що там, я заходжу, пишу статтю, да, про якесь там крем-брюле, ну, грубо кажучи, проводячи там паралелі з пташиним молоком, да, я пишу статтю про крем-брюле в Вікіпедії. Скільки людей або скільки ступенів перевірки буде цієї статті до того моменту, поки на цій статті буде написано, ця стаття перевірена, вона там відповідає всім стандартам якості. Ну, тобто, коли ви створюєте якусь нову статтю, мабуть, стаття про крем-брюле вже існує, але, скажімо, припустимо, щоб її би не існувало, ви записуєте цю нову статтю, вона відразу з'являється в Вікіпедії без жодної перевірки, а потім протягом якогось часу, скоріше все, доволі швидко, може прийти патрульний, який її перевірить, і, в принципі, одного рівня перевірки для статті достатньо, тобто тут немає якогось довгого затвердження в різних інстанціях. Але тут важливо розуміти, що Вікіпедію знову ж таки може редагувати будь-хто, і будь-хто може долучитися до редагування вашої статті, будь-хто може внести зміни, і, ну, тобто, у вас немає якогось там права забронювати свою статтю, назвати її персональною і заборонити іншим людям її редагувати. І, відповідно, нові зміни, якщо вони внесені з незареєстрованими користувачами або недавно зареєстрованими користувачами, вони також будуть вже перевірятися потім. Тобто, після того, як стаття пройшла перевірку патрульним, після того будь-які зміни теж перевіряються, правильно? Так. Одразу? Не обов'язково одразу. Ага. Тобто, вони одразу записуються до Вікіпедії, відображаються, але щодо того, коли вони перевіряються, це вже залежить від конкретної ситуації, від популярності статті і так далі. Чи існує для патрульного різниця між статтею, не знаю, там, про крем-брюле і, скажімо, статтею про сепаратизм? Ну, умовно. Ну, як в теорії цієї різниці не мало би існувати, але на практиці просто чим популярніша стаття, чим більше до неї прикута уваги, тим вищі шанси, що її швидше відкриють, швидше перевірять і так далі. Які зараз статті найпопулярніші на Вікіпедії? Українські. Зазвичай найпопулярнішими є статті, ну тут можна виділити кілька категорій. По-перше, це статті про найпопулярніших політичних діячів, тобто, скажімо, стаття про Володимира Зеленського довгий час була, якщо не найпопулярнішою, то принаймні однією з найбільш популярних. А статті про якісь культурні явища, там, скажімо, про найпопулярніші серіали чи і так далі. Минулого року до топу входила, наприклад, стаття про серіал «Школа». І, звичайно, важливим аспектом є статті на теми шкільної програми, тому що, власне, учні, школярі активно використовують Вікіпедію. Протягом навчального року десь, за деякими даними, до третини читачів Вікіпедії – це школярі. І, відповідно, статті на теми шкільної програми завжди так міцно входять до топу найпопулярніших. Так, дякую за те, що відповідаєте, дякую за те, що сьогодні з нами в ефірі. Ми говоримо сьогодні, ще раз нагадаю, про українську Вікіпедію, про статті з української Вікіпедії з Антоном Процюком, адміністратором української Вікіпедії. І в нас залишається буквально кілька хвилин до кінця ефіру. І я хотіла би запитати ще про саму оцю Вікіспільноту українську, скільки це людей,
чи багато людей є дописувачами, скільки людей, ну, умовно, складає спільнота адміністраторів патрульних, ну, і, верніше, адміністраторів патрульних, угу. От, і наскільки оця кількість людей справляється з задачами, які перед ними стоять? Дякую за запитання. Загалом, якщо ми говоримо про розміри віки спільноти, то, ну, звичайно, у нас немає якихось чітких даних, тому що, знову ж таки, Вікіпедія є певною мірою неструктурованою спільнотою волонтерів, хтось долучається, хтось відходить і так далі. Але я би оцінив, що зараз є кілька сотень активних редакторів та редакторок, а загалом кілька тисяч людей, які щомісяця хоча б одне редагування роблять в Вікіпедії. Якщо ми подивимося на кількість патрульних та адміністраторів, то патрульних загалом є кілька сотень, із них деякі активні, деякі не дуже активні. А щодо адміністраторів, то їх в районі 45 плюс-мінус. На сьогодні, знову ж таки, не всі з них є активними саме зараз, але загалом ось 45 або 46 людей мають такі технічні права в українській Вікіпедії. А чи вистачає цієї кількості людей для підтримання Вікіпедії? Загалом вистачає, звичайно, але чим більше, тим краще. Чим більше людей буде долучатися, тим кращою, якіснішою, тим краще і більш якісною буде українська Вікіпедія. І, звичайно, хотілося б далі продовжувати рости, хотілося б покращувати якість статей. І тому, звичайно, чим більше людей буде долучатися, тим буде позитивніше для розвитку української мови, української культури і України загалом. Дякую вам за вашу думку з цього приводу. Я з нею повністю погоджуюся. Я знаю, що наразі український дім, спільнота, здається, анонсувала вже те, що вони планують робити теж, продовжувати робити якісь тренінги і курси з написання статей в Вікіпедії, ну, щонайменше допомагати всім бажаючим писати статті з Вікіпедії, дописувати статті у Вікіпедію. Тому я сподіваюся, що ця спільнота зусиллями, можливо, і вашими, наші слухачі та глядачі, ростиме. Ми сьогодні спілкувалися з Антоном Процюком, адміністратором української Вікіпедії, який, зрештою, наголосив неодноразово про те, що дописувачем статті в Вікіпедії може стати кожен, і кожен може стати редактором статті в Вікіпедії і допомогти зробити український, оцей україномовний енциклопедичний контент трішки кращим і якіснішим. Закликаю всіх бути активними і все ж таки розвивати українську мову, український україномовний контент, долучатися до цього. Ну і взагалі залишатися на зв'язку. Дякую всім за увагу. Залишайтеся на хвилях Суспільного. Дякую. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».